Давно нічого не було про ігри, так? Взагалі намагаюсь зараз розпочати розбір доволі сильного тайтла, якщо хочете дізнатись якого, вам на Patreon чи Buy Me a Coffee. Водночас сьогодні є небагато можливостей для нормального геймінгу важких тайтлів, які потребують навіть не щось із розряду моєї домашньої стаціонарної 1060, а скоріше вже 3060. В армії взагалі з цим складно. Ігрові ноутбуки не така рідкість, як було в часи моєї служби АТО, однак і не така вже й буденність. Мій ветеранський ноут пройшов зі мною довгий шлях із 2014 року, тому старі ігри або невимогливі інді. І знаєте що? Мені вдалося відшукати справжню перлину серед тисячі однотипних платформерів і нудних піксельних рогаликів. Знайомтесь, Симфонія війни, духовний наступник Front Mission та Fire Emblem. Гра, яка ніби увірвалась до нас із золотого минулого, прихопивши з собою зручність сучасних відеоігор. Ностальгія за геймінгом нульових. Вперше її побачив на Steam Deck одного підлеглого. Мою увагу привернув доволі красивий стиль, покрокова тактика та, як не дивно, дуже помірне використання батареї. Записуйтесь на мої курси англо-українського суржику. На Steam Deck гра буквально беззупинно може прожити 5-6 годин, що є плюсом, бо військові точно не завжди мають доступ до електрохарчування. Але як це пов'язано з Fire Emblem та Front Mission? Трохи історії. Пізні 90-ті та нульові – це час шалених експериментів у відеоігровій індустрії. Жанри ще не були остаточно сформовані, не було ніяких формул успіху від видавців і розробників ігор. Концепції ігор були дійсно унікальними і незвичними. Ти ніколи не міг вгадати навіть із скріншотів на задній частині диска, у що ти взагалі будеш грати, коли запхаєш диск у дисковід комп'ютера чи PlayStation. Так, я буржую, у мене була в дитинстві одна з перших ревізій Sony PlayStation. Ще треба брати до уваги, що тоді був технологічний перелом графічних технологій. Малолітні ігрові блогери будуть вам розказувати про неймовірний перехід графіки у період від другої PlayStation до третьої, чи навіть четвертої. Але вони не розуміють, про що кажуть. Перша PlayStation – ось де очі вилізали з орбіт після Денді чи ігор на комп'ютері ще операційної системи DOS. Двовимірність стала тривимірною, не досить чесною, як її ще називають псевдо-3D, приклад на екрані. Але все ж таки, це був неймовірний час. І саме тоді сформувався мій відеоігровий смак. Здогадайтесь, розробники якої країни були тоді найкращими? Японці. Вони не тільки вижимали все можливе з приставки, видаючи картинку неабиякої краси та її оптимізацію, хоча ніхто такого слова в той час не знав, казали плавно йде. Так і геймплейні концепції їх ігор були наче від прибульців. Загалом зрозумілі, але дико інноваційні. Дві гри, що колись захопили мою увагу на сотні годин в той час, це Front Mission 3 та Brigandina The Legend of Fortuna. Другу, до речі, видавала компанія Atlus, яку багато хто любить за серію ігор Persona. До суті, ці дві гри – покрокові стратегії і тактики з гарним сюжетом, варіативністю і високою складністю. Якщо зараз посадити в них грати непідготовлених 20-річних геймерів, вони дуже ймовірно назвуть це Souls-стратегіями через схожу складність, незвичність і гармонійність механік. Так, це моє знущання над тенденцією називати всі більш-менш складні гарні ігри Souls'ами. За аналогією з Fallout'ами першим і другим на персональному комп'ютері, ці дві гри на PlayStation буквально сформували всі мої стандарти покрокових тактик, стратегій, рольових ігор і складних вишуканих сюжетів у іграх. І це погано, бо таке потім майже не виходило. Усі більш зосередилися на поліруванні технологій для покращення картинки. Після почалася ера РТС, рольових ігор, потім шутерів і так далі. Найближче за ігровим духом і геймплеєм, у що грали мої однолітки, були Герої Меча і Магії 3. Ви не уявляєте, як часто, бувши підлітком на місцевому базарі, де були розкладки дисків, питав щось схоже на Front Mission або Brigandina.
Бригандіну. Здебільшого на мене дивились як на дивака, бо ці відеоігри майже ніхто не знав, що тільки множило мої питання. Як це так? Це ж шедеври, перлини для геймера. Лише потім дізнався, що більшість їх не застала, або вони вибирали замість цього щось на кшталт Резидента чи якихось шутерів. Щось більш зрозуміле або графічно наворочене. Коротше, я був дуже нішевим фанатом дуже рідкісного та складного жанру. І мене це трохи бісило. Єдине схоже за відчуттям, що сподобалось, вийшло аж в 2009 році. The Last Remnant, який я пройшов раз 5. Але його проблема була у надзвичайно великій кількості гріндволів. Тобто необхідно було годинами бити однотипних монстрів для підвищення характеристик підрозділів і спроби проходження невеличкої частки сюжету. Доволі схожа ситуація була і у гравців платформи Nintendo після появи серії ігор Fire Emblem. Тут вже їм заздрю, бо пограв перший раз у це тільки на позиченому ненадовго свічі. Більше ніде зараз цю ігрову серію не знайдеш. Сподобалося, але купляти заради однієї або навіть декількох схожих на Front Mission чи Бригандину ігор цілу портативну приставку – таке. Здавалося б, у цей момент майже змирився з тим, що я фанат мертвих нині концепцій та унікальних ігрових механік. Здавалося. Що це? Стратегія, рольова гра чи новела? Коротка відповідь – так. Це трижанрова гра, де всі компоненти майже ідентично важливі. Притому кореневі жанри можна ще поділити на піджанри. Так від стратегії, наприклад, як покрокова тактика, так і менеджмент підрозділів. Від рольової гри прогресія, персоналізація і ситуативні вибори під час історії. Від новели сюжет, діалоги, репутаційна система. І найбільш важливе – це все працює разом без нарікань про те, що щось там приробили для галочки. Ну майже. Гра складається з битв, якими ви будете займатись більшу частину часу. Етапу менеджменту його тут багато. Армія, підрозділи, окремі юніти, технології, торгівля, соціальні інтеракції між офіцерами. А також є сюжет, який показується в Нібіру пробач, кат-сценах на примітивному рушії RPG Maker. Або в класичному стилі новел, як на екрані. Останній пункт може злякати багатьох, але, по-перше, гра важить усього лише 1 гігабайт. По-друге, ось вам порівняння з, наприклад, Front Mission 3 1999 року. Тобто зрозуміло, що це своєрідна данина золотому віку цього жанру і його особливостям. Але все-таки 90% часу це саме чистий геймплей. Перед битвою ви збираєте підрозділ, у якому завжди повинен бути командир, і це не завжди сюжетні персонажі. Майже кожен солдат за вашим наказом може стати офіцером. Інше питання ефективності такого рішення. Як і в реальності, гарного офіцера треба навчати довго. Інколи трапляються унікальні наймити, які за характеристиками відразу стануть гарними офіцерами. Але знову таки, гра складна і тим, що кожен солдат має рівень лояльності до командира, який впливає на ефективність підрозділу та навіть на його ліміт максимального розміру. Кожен юніт також має перки або навички, класові й індивідуальні. Класові змінити неможливо, а от індивідуальними можна жонглювати за допомогою навчальних посібників. Притому вони можуть кардинально змінювати ефективність і тактику підрозділу. Наприклад, за допомогою навички Мародер ви можете почати спеціально агресивно грати підрозділом задля грошової вигоди всієї армії. Чи, наприклад, навичка Провокатор, яка змушує супротивників більше атакувати одного солдата підрозділу, відволікаючи від кволих магів, стрілків і лікарів. Додайте до цього архетипи спорідненості солдат зі стихіями, від яких залежать кореневі характеристики юнітів. Це теж можна змінювати рідкісними сувоями. Ви можете витрачати години тільки на планування структури та ролей підрозділів. Так, ролі теж важливі, бо ви можете створювати, наприклад, агресивні маневрові кінні підрозділи танків, універсалів, стрілецькі чи навіть драконячі загони.
І це я ще навіть не згадував про ринки та базари, на яких вибір дуже різноманітний і тільки поглиблює систему менеджменту. На це ж працює і технологічне дерево, більшість досліджень на якому міняють тактику окремих підрозділів. Багато всього, тому зупинимося для невеличкої ремарки. Напевно, основним натхненником системи підрозділів стала ще одна гра ери PlayStation 2. Це Soul Nomad and the World Eaters. Так, певно, ви не чули про неї, а от про її розробника Nippon Ichi Software ймовірно чули. Вони розробили одну з найбільш популярних серій тактичних покрокових ігор у світі, яка мені, на жаль, не подобається. Disgaea. Soul Nomad же був зі свого боку доволі унікальною грою з крутим сюжетом. Без спойлерів натякну. Якщо вам подобаються покрокові стратегії і фантастичні історії про петлі часу, пора встановлювати емулятор PlayStation 2. Поправка. Її портували на ПК і вона є в Steam. Ну а на відео можете бачити, наскільки подібні підрозділи, їх структура у Симфонії та Soul Nomad. Але є і суттєва відмінність. Симфонія більш зосереджена на солдатах і командирах підрозділу, в той час як у Soul Nomad значний акцент саме на платформах розміщення, на яких стоять підрозділи. Наскільки пам'ятаю, платформи можна здобувати як нагороди, вони дають різні плюси та мінуси характеристикам юнітів, від них залежить скільки юнітів вміститься на платформі. Вони взагалі відчутно впливають на геймплей битви. Дуже хотілося б побачити таке у сиквелі чи доповненні до Симфонії. Ця фішка нереально стимулювала до колекціонування звичайної, здавалося б, підлоги під ногами солдат. Іншим джерелом натхнення може бути Warhammer, а саме його настільна версія, хоча це не точно. Що ж до битв, вони відбуваються на отаких картах. Майже завжди є основна та декілька додаткових цілей. Складність також у тому, що у вас є ліміт ходів на ідеальну, гарну, посередню та пірову перемоги. Вони тут зазначені латинськими літерами. Що краще результат, то більше балів репутації ви отримаєте, а значить для купівлі буде доступне краще спорядження. Це стимулює до планування і виконання різних маневрів на полі бою. Як у вашої армії, у супротивника так само є підрозділи. Коли два ворожі один до одного загони зустрічаються, починається битва. У кожного солдата і офіцера є певна визначена кількість можливих дій. Тому зовсім не завжди протягом однієї сутички хтось втратить солдата або буде повністю знищений один із підрозділів. Ви не можете вплинути на сам процес обміну атаками у сутичці. Тому й кажу, основне планування та сила підрозділу утворюється саме на етапі менеджменту. Якщо говорити спрощено, етап планування – це мікроменеджмент рівня солдат-підрозділ, а битви – це вже макроменеджмент взаємодії підрозділів в армії та з арміями союзників-супротивників. Однією з головних фішок гри, яка дуже чіпляє, стає кількість типів солдат і варіативність їх підвищення. Список дуже великий. Оцей курдупель-рекрут може стати будь-ким з оцих варіантів на екрані. Так само кожний з цих варіантів має ще 3-4 варіанти росту. І у кожного варіанту є своя роль. Як то списоносець – це захисник від кавалерійських наскоків, а от стрілок із мушкетом – антитанк. Також ви можете купити чи знайти дитинчат драконів, яких тяжко, але прикольно ростити до великих драконів, дуже сильних літаючих юнітів пізнього етапу гри. Як ви вже зрозуміли, у грі багато типів солдат і командирів, тактичних і стратегічних завдань для них. Однак, напевно, основною вашою задачею в грі буде не пройти кампанію, не знищити фінального боса та навіть не пройти гру на кошмарній складності. Ні. Ваше основне завдання – досягти хоча б одним своїм підрозділом сили, яку має підрозділ Діани. Жарт у тому, що це майже неможливо. Діана – ваш підлеглий офіцер, і вона тупо таще. Ця паладінка – потенційно найсильніший юніт гри. І я не знаю, так планувалося, чи один із розробників назвав її ім'ям своєї першої любові, додав їй сил срібного дракону та броню найпрокаченішого вартового. Одного разу на полі бою Діана витримала атаку 6 ворожих підрозділів, не втративши жодного солдата, розмазавши всіх супротивників по землі.
Саме тоді, ще не знаючи хто чи що буде босом наприкінці гри, я вирішив, що саме вона, а не головний герой, піде на нього соло. Їй тільки патча не вистачає на плечі. Покатіла ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. О, тепер зрозуміло, звідки в неї суперсила. Щодо складності, вона залежить від налаштувань, але на передостанній не відчув аж якогось такого шаленого тиску. Тут питання не в тому, що ви можете програти, а в тому, наскільки ідеально ви зможете пройти битви. Ну, окрім 12-ї глави, пройденої на ачівку, що називається «Як?». Це буквально тролінг розробників, бо це питання реально виникло, коли побачив ворожу армію. Як їх знищити? Хто ви 4% гравців, що змогли? Нащадки Цезаря і Наполеона? Але окей, то вже таке. Якщо ви гарно попрацювали на етапі менеджменту, здебільшого ви будете змагатись за виняткове або просто гарне проходження. Значний мінус гри – сюжет, саме глобальний. Діалоги ще так-сяк можна назвати помірною графоманією. А от події, які є рушієм нашої військової кампанії... Скажімо так, навіть сам головний герой декілька разів у різних сценах каже, що це все дурня. І так не може бути. Напевно, це іронія розробників, які розуміли, що не дотягують до лаврів Мартіна або Кінга. Якщо без спойлерів, у нас досить притягнута за вуха історія про обраного, глобальні сили зла та добра, політичні інтриги багатіїв і політиків на фоні малих трагедій звичайних людей. До цього ж локальні історії етнічної ненависті, диктатури, міжкультурного нерозуміння, питання обов'язку та сім'ї і ще багато іншого. Звучить гарно, але виконання посереднє. Хоча десь в другій третині стає краще, якщо без спойлерів. Багато гравців у відгуках Стіма пишуть, що просто скіпали діалоги заради шедеврального геймплею. Але при тому оцінка гри, вдумайтесь, 95% зі 100. Це справжнє визнання спільноти, тобто навіть посередній сюжет не дуже заважає. Але з цієї причини кволості історії розбирати саме сюжети з погляду кризової і військової психології, на жаль, не є доцільним. Хоча все ж деякі діалоги читати цікаво, саме тому, що вони репрезентують офіцерів і їх підрозділи, у які ти вкладаєш час, роздуми, плануєш їх екіпіровку та навички. За час проходження вони перестають бути просто фігурами на шахівниці й обростають подробицями характеру. Водночас цього недостатньо саме для глибокого співпереживання. Слід зазначити, що гра досить велика, десь 30-40 годин, а також скоро під'їде доповнення з можливістю нової гри плюс. Регральність є, але саме геймплейна. Сюжетної цінності в повторному проходженні немає, якщо ви, звісно, не хочете по-іншому зводити офіцерів у романтичних стосунках, у чому немає особливої цінності. Все-таки, незважаючи на певні мінуси, назвав би симфонію доволі правильним, а головне хорошим наступником майже забутої зараз класики, представників якої зараз можна зустріти нечасто. А ті, що з'являються, здебільшого навіть згадати добрим словом не хочеться. Висновки. Мені було дуже приємно попрацювати над цим оглядом. Насамперед тому, що це відволікає від важких відео. По-друге, зрозумів, що все ще можу писати про відірвані від сьогоденної дійсності речі. І повірте, це не так легко, як би хотілося. Тому дуже сподіваюся, що вам сподобається. Бо періодично щось таке дійсно хочеться робити усім серцем. Між іншим, якщо ви не такий стародавній, як я, найближче за аналогію, з чим можна порівняти симфонію, це побратими або Battle Brothers. Схожий дух, стилістика та жанр. Там також проводив дуже багато часу. Не скажу, що симфонія війни це ідеальна або якась виняткова гра, але в мені вона зачепила струну, про яку майже забув. Ностальгії і відчуття якісної тактичної гри епохи PlayStation 1. Тих ігор, які формували мене як геймера. Гарна гра. Куплю всі майбутні доповнення і буду сподіватися, що друга частина, якщо вона буде, ще більше заглибиться в нереалізований потенціал старої школи
школи тактичних відеоігр. Звичайно, було б непогано отримати українську локалізацію. А вас, мої глядачі, принагідно прошу додати гру у список бажаного чи купити, якщо вам сподобалось те, що розповів, і те, що ви побачили. Вона відносно недорога, 415 гривень на момент написання сценарію. А на розпродажі, думаю, можна буде вихопити взагалі за копійки. І не забудьте перемкнути Steam на українську. Це реально допомагає збільшенню українських локалізацій до всіх майбутніх відеоігор. А тепер невеличке доповнення. Пам'ятаєте, як нив про те, що серія Front Mission застерегла на старих консолях? І третя частина цієї серії взагалі моя улюблена гра. Так от, роблять рімейки. Спочатку їх планували тільки на Switch, від чого у мене ледь срака з хвостом не відвалилася. Але першу вже портували, і вона є в Steam. Коротше, доживу, буде епічний розбір серії, як мінімум 3 частин, з відмінностями від оригіналів і чому це must have. А на цьому ми будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящірки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Patreon та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.